Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь», програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінщенат. Сьогодні ми будемо говорити про те, чим потрібно харчуватися під час посту, адже зараз саме перебуваємо ми в такий період. Про це ми поговоримо з відомим дієтологом, яка вже не раз була в нашій студії, а це пані Наталія Бочарова. Я вас вітаю. Ну, я не знаю, з ким ще можна краще і цікавіше поговорити про те, про харчування взагалі, а про харчування під час посту так само. Ви до нас прийшли не з порожніми руками, у нас є півгодини, я дуже сподіваюся, що ми встигнемо поговорити, бо у вас, як завжди, інформації цікавої, корисної, актуальної дуже багато. Отож, пані Наталя, а що за ви до нас принесли? І розкажіть, будь ласка, отож, навчіть наших глядачів, що можна їсти під час посту, щоб воно не було однаковим? Ну, і корисно. Так. Звичайно, цей піст найважчий, угу. Найдовший, найбільший і найаскетичніший. Дуже суровий піст, і співпадає він якраз з кінцем зими, з весною, з початком вітамінної недостатності, з ослабленістю імунітету. І ще, якщо різко забираються певні продукти харчування, зі звичного, такого вже напрацьованого меню домашнього, яке готують люди, а замінити чимось ці продукти не знають. І в основному меню починає бути досить одноманітним, вуглеводним в основному, і з цього починаються проблеми. Угу. Піст, зазвичай, це велика духовна річ, про це ми не будемо говорити. Так. Ми будемо говорити про те, як зробити користь не тільки для нашої душі, а й для нашого тіла фізично. Щоб не погіршення було стану, а якесь дійсно очищення організму, покращення, оздоровлення, омолодження. Отже, в цей час, коли забираються продукти тваринного походження, дуже провести таке очищення, детокс програму. Можна це сумістити. І незважаючи на це, що забираються деякі продукти, раціон має бути все рівно збалансований. Що таке збалансований раціон? Це ми знаємо, що в нас є білки, жири, вуглеводи, вітаміни, ензими, ферменти, клітковина, вода, макроелементи, мікроелементи. Це все потрібно вживати в певних пропорціях. Що відбувається під час посту цього? Забирається м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, в основному забирається величезна кількість білка з нашого раціону. І замінюють картоплею, макарони, пиріжки, випічка, пісне без молочних продуктів. І ми додаємо калорій багато, тому дехто, багато людей під час посту навіть набирають вагу. Не всім вдається скинути, тому що насититись хочеться, починають вживати більше їжі, вуглеводна їжа довго не тримає, але вона приносить багато лишніх калорій, і люди набирають вагу. Що робити, щоб цей білок, де ж його можна знайти, цей білок? Так. Ну, джерело білка, всім відомо, це є бобові. Угу. Бобові. Хочу наголосити, окрім звичайної квасолі, гороху, які ми звикли вживати, наші давно звичайні, є зараз величезний вибір сочевиці. Різна вона є. Починаючи від світло-жовтенької до чорної. Оранжева, червона, коричнева, зелена, жовта. Різні кольори. Вона вся корисна. І дуже-дуже корисна, тому що в ній є амінокислоти, які потрібні для нашого раціону під час посту. Крім сочевиці, є ще горох нут. Так. Такий є. Він також дуже добре засвоюється. Він має менші такі властивості здуття, не здуває, метеоризм піднімає, тому його рекомендовано досить добре вживати. Отже, бобові, окрім звичайних, ще вводимо такі незвичні. Де можна придбати? Зараз і в супермаркетах, і на базарі. Я особисто це можу, бачу, постійно купую. Вже воно є на нашому ринку. Потрібно це тільки принести в нашу свідомість і принести на наш стіл. Окрім бобових, є, звичайно, ще гриби і зерно, яке має велику кількість білка. Але такі як гречка, булгур, пшенична крупа, ячка, перловка, пшоно, не забуваємо. Але є ще такий секрет. Якщо взяти цю зернину,
проростити, то крохмалисті вуглеводні речовини переходять в білок. І в зерні пророщеному збільшується величезна кількість білка. В рази підвищується. І тому я сьогодні принесла до нашого столу студійного пророщені зерна. Ну, ми бачимо, тут пророщена зелена гречка. Зелена гречка. Не та звичайна гречка на полицях коричнева, яку ми звикли вживати. Вона вже є прожарена. Звичайно, там всі росткові сили і зародок той вбитий, він вже пропарений. І тому зелена гречка проростає, а така коричнева, звичайно, не проростає. І хочу сказати, що зелена гречка є корисніша, тому що вона є не перероблений продукт, не рафінований. Вона є не очищена і не просмажена. А коли ще її проростити, то в ній просто в рази збільшується кількість амінокислот. Якраз цього білку. Тут ми бачимо горох нут, що я говорила. Нут, пророщений горошок, ось він такий гарний. Тут також, окрім того, що в сухому є білок, то в пророщеному вигляді вдвічі, втричі разів цього більше. Так. Ну і будь-яке пророщене зерно. Це може бути і жито, і пшениця, і просо пророщене, і соя, і, як я сказала вже, нут, і мунг, такий горошок є зелений, китайський горошок, маш він ще називається. Це все можна пророщувати. Є зараз люди, які на професійному рівні займаються пророщуванням, можна замовити мікрозелень, пророщені різні зерна, а можна вдома. Проростити. Тільки тут потрібно мати на увазі, що для пророщування потрібно певне якісне зерно. Тому що деякі технічні, не то, що технічні, а для того, щоб зберігалася пшениця чи жито, його обробляють певними хімікатами, щоб воно лежало, не плісняло, щоб не їли гризуни. Ну, такого зерна користі буде мало. Тому потрібно придбати в якихось екокрамницях, чи в інтернеті, чи в якісь, якщо домашні, знаєш, перевірено, напевно, що це є чисте, і таке потрібно пророщувати. Просто береться на марлічку, змочується водою, промите зерно викладається, накривається ще однією марлічкою, ставиться в тепле місце, через один день-два воно вже прокльовується, і таке зернятко є найбільш корисне. Що в ньому ще є досить корисне? Вітаміни є. Величезна кількість цинку, величезна кількість аскорбінної кислоти, яку зараз цей період року нас мало немає сезонних зараз багатьох овочів і фруктів, тому мало джерел аскорбінної кислоти, вітаміну С. Ось в пророщеній зелені ми маємо це. Окрім того, що ми говоримо про зернину, в якій є білковелика кількість мікроелементів, також омега-кислот жирних. Омега-3, 6 і 9, дивлячись, яке зерно, різний баланс є, то ми ще маємо таку прекрасну зелень. Ось ми бачимо пророщена люцерна, а це простий зелений горошок. Досить просто пророщується в контейнер, насипав, поставив, підливаєш, і воно все виростає до такої. Як вживати? Як їсти його? Що з цим робити? Ну, це я знаю. Це вітаміни. Тут вітамінів багато. Ензимів, ферментів, хлорофілу, покращує дихання, покращує метаболічні процеси, покращує антиоксидантна дія чудова, зміцнює імунітет, зміцнює роботу серцево-судинної системи, нервової системи, добре впливає на роботу мозку. Тому це потрібно робити. Як вживати? Так. Ну, це нічого тут складного немає в салати кришами. Зазвичай можна додати якісь 2-3 редиски, кропчику, зеленої цибульки і можна робити салат. Можна додати до каші, можна додати в суп-пюре овочевий. Ну, ми говоримо про піст. А зазвичай, якщо не піст, то це можна додавати до омлету, до творогу. Дуже смачно. Можна додавати до м'яса, в кінці тушки давати. Просто ріжете як зелень, звичайно, так? Звичайно, як зелень. Можна так просто гарно викласти, гарно подати. Ну, звичайно, під час посту, то ми додаємо до пісних страв. Можна давати такі овочево-фруктові смузі. Банан, трішки заморожених ягід, проростків накидали, збили в блендері, трішки імбиря, трішки лимона і чудовий такий вітамінний антиоксидантний коктейль, який зберігає молодість і насичує нас, повний дає баланс мікроелементів, вітамінів, ензимів живих, які не знищені ще термічно, тому що вони є свіжі. Ну і ферментів.
Ну, от я знаю, що це не просто розмова. Я знаю, що у вас, бо ми були у вас вдома, ми знаємо, що у вас воно є, і ви постійно цим це вживаєте, і ви постійно це в обігу у вас на кухні. Так, я люблю щось таке робити, щось пророщувати, щось таке вигадувати. Постійно додаються, особливо в цей цю період року. Ну, мені дуже пощастило, бо я знайшла контакти людей, які це займаються професійно. Воно зовсім недорого коштує. І замовити його можна, вам просто привозять. Правда? Прекрасно, так. Я дуже рада, що ми вже в нас з'являються ті продукти, які є за кордоном, які в супермаркетах, в них норма. І таке можна знайти, і таке, просто сої, і все, заходиш, все видно. У нас цього поки що ще в магазинах немає. Але вже є люди, і ми це питання часу. У нас також воно повинно з'явитися на полицях, але ви розумієте, що закони бізнесу такі, що попит породжує пропозицію. Так. І тому, щоб воно було, повинні люди це потребувати. А щоб потребувати, не повинні знати. Для того і в нас є така, напевно, передача, щоб більше розповідати і пояснити, що вживати. Окрім того, що види бобових, я сказала, прощені зерна і мікрозелень, яку можна вирощувати, є ще чудові зернятка. Різні. Зараз ми забрали молочні продукти. А кальцій потрібно. Так от, в кунжуті втричі більше кальцію, ніж в творозі. Тому під час посту і без посту можна навіть творог посипати кунжутом. Є і чорний, і білий. Також зернята маку. Дуже смачно. І можна і в смузі додавати, трішки розмочити. І в десерт. Це також велике джерело кальцію і магнію. І зернятка чія. Також є в магазинах і супермаркетах. Прекрасно можна давати до салатів, до каші, до всього, а до смузі. А коли от не піс, то дуже я обожнюю робити такий пудінг з чиа на йогурті, не солодкому, з ягодами, на ніч заливати кефіром, і вранці він таки набухається, занятка дуже-дуже смачно. От люди повинні просто це розуміти і знати. І трішки, як я завжди кажу, розширювати свої харчові діапазони. Так. Тому що смажена картопля, картопля варена, капуста, що у нас ще зараз тут, макарони, каша, вареники і все. А що Наталя Бочарова їсть, наприклад, вранці, в обід, ввечері? От розкажіть, будь ласка, декілька своїх страв з меню. Можливо, наші господині дослухаються і теж? Не буду лукавити. Два тижні я тримала піст, а потім мені взагалі не важко тримати. Мені досить легко, я взагалі рослинна душа, я можу легко обходитись без м'яса. І це просто складно готувати, напевно. Складніше, бо треба більш вагати, але то такі просто причини складу. Зараз уже не тримаю, за тиждень буду знову, напевно, тримати піст. Але я що люблю? Вранці дуже люблю прогулянку в парку. Перш за все, і вода проста. І 10 тисяч кроків, 7 кілометрів. Без цього я свого життя не уявляю. Після цього у мене знову вода і сніданок. Зазвичай мій найулюбленіший сніданок – це омлет з якимось шпинатом, овочами, можливо, з проростками, або просто яйця на шпинаті. Кидаю без олії на сковорідку мокрий шпинат і просто вбиваю два яйця, накриваю кришкою, можу якимись травами посипати, або можу трішки бринзою. Накриваю кришкою, і вона так просто доходить на цьому на шпинаті. І без олії підсмажено, що дуже корисно, тому що в піст всі смажать олію і заправляють макарони, картоплю, вареники після піджарками на цибульці. Так. Це дуже є шкідливо. Дуже. Я вас дуже прошу. Вживайте олію і в корисному вигляді, не смажена. Тому що наша соняшникова олія взагалі для смажки дуже погана. Там омега-6 кислоти, які швидко окисляються і вони перетворюються в канцерогені. Не можна це робити. Отже, про сніданок я свій розказала. Так. Це може бути смузі якесь з цими речами на ягодах. Я заморожую на зиму. У мене морозилки всі забиті овочами. Сезонні заморожую, тому ягоди. Потім беру з собою зазвичай на роботу тормозки. Тормозки, це правильно. Все їм. І злаки, але злаки не очищені. Не шліфовані. Це коричневий рис, бурий рис, це зелена гречка, це кіноа, крупа. До речі, великий вміст білка кіноа. У нас також є вже вона в супермаркетах і на базарі можна її знайти. Ну, салати, овочі обожнюю. А так, зазвичай, м'яса дуже мало, риба,
молочне трішки так, ну всього потрошки, горіхи, зернята, оці, люблю щось експериментувати. Угу. От, так, я харчуюся. Я бачила, ви от нещодавно бачила у вас з гранатовими зернятками ви робили салат, так? Теж можна їх використовувати. Звичайно, так. Звичайно, будь-які комбінації. Зараз ще є прекрасне джерело вітаміну, це журавлина. Угу. Дуже люблю кидати в салати, скрізь журавлину додавати до всього, тому що вона збереглася дуже добре, там ще вона жива, свіжа, вітамін С. І ще хочу наголосити, от під час посту, що дуже важливо. Важливо, щоб працював дуже добре наш кишківник. Тому так. Крупи вживаємо, так як я сказала, цільнозернові, не шліфовані, тому що там є клітковина, яка допомагає моториці кишківника працювати. І нам потрібні бактерії, пробіотики, пробіотичні бактерії. Зазвичай вони є в молочно-кислих продуктах, ми вживаємо, але зараз під час посту не можна, то є квашені овочі. Квашені овочі. Квашені, не мариновані, а власне квашені, коли вони скисають під свомбродіння під дією бактерій. Це можуть бути і буряк квашений, і капуста квашена пару ложок в день, і огірки квашені, помідори квашені, яблука квашені. Це не тільки смачно, це якраз ці пробіотики, які потрібні для роботи нашого кишківника. До речі, я кожного року проглядаю тренди, от після нового року тренди цього року, що входить в моду в їжі, там якісь зернята, щось там приходять нові продукти на ринок. Ну, я говорю про такі країни розвинуті, тому що до нас ще багато не дійшло минулорічних продуктів. Так. Але ось наступний рік дуже-дуже модно популярно оці квашені власне овочі і водорослі, кімчі, салати з водорослів проквашених. Ось таких. Це дуже добре джерело пробіотиків, це дуже корисно. І в піст от кожен день не забуваємо вживати і свіжу зелень, де є хлорофіл, який покращує, який за своїм складом дуже подібний до гемоглобіну крові, який транспортну функцію кисню переносить в кожну нашу клітиночку. Так от зелені такі от речі називають зелена кров, тому що от транспортна функція крові, донесення кисню до клітини дуже-дуже важливо. Тому крім таких зелених речей, вживаємо ще й овочі з квашень. Дуже корисно. І зменшуємо кількість простих вуглеводів. Що таке прості вуглеводи? Це вуглеводи, які малокорисні, які швидко всмоктуються, дають високий рівень цукру в крові, нагрузку величезну на підшлункову залозу, тому що потрібно виділити велику кількість інсуліну, щоб загнати цей цукор в клітину. І користі нема, вітамінів нема, живого нічого нема. Ми просто набираємо калорії і напихаємо свій шлунок, щоб не бути голодними. Але ж можна напхати чимось корисним. А, звісно. Тому забираємо білий хліб, забираємо шліфовані крупи і намагаємося це робити з... Потім тісто, вироби з тіста. Є мука цільнозернова. Є мука гречана, є мука нутова, є мука з тапіоки. Зараз це все також вже є у нас. Можна звичайні млинці чи вареники почати, чи кльоцки якісь робити з цим. А ще як додати туди до тих ньокі, до цих кльоцків, додати шпинату, додати цих зелені. Ой, це дуже смачно. Потрібно тільки трішечки змінити нашу ментальність. Так, так. Тим більше зараз є інтернет, зараз є доступ. І можна так фантазувати на кухні, не витрачаючи багато коштів, так, правда? Так, звичайно, це може там комусь дорого придбати, але можна самому за копійки це проростити і мати це вдома. Потрібно тільки не лінуватися, потрібно трішечки дбати про своє здоров'я, тому що здоров'я, бути здоровим – це добре, а не здоровим – це дорого коштує потім ходити. Дорожче. Так, звичайно. І часу так. Більше, і грошей більше. Тільки краще не придбати якісь там, можливо, туфлі, сумку, а краще вкласти в себе здоров'я, своє самопочуття. Якесь зручне взуття на ортопедичних устілках, щоб наші кроки робились добре, щоб навантаження на весь хребет і на весь скелет був відповідно правильний, тому що від положення ступні на землі залежить, як йде нагрузка і вібрації по всьому організму, по кістках. Тому от, треба бути більш цивілізованими, тому що ми дивимося за кордоном, перше, оцього всього навалом скрізь, на кожному кроці, і смузі, і
і якісь коктейлі з такими речами, і в магазинах цього повно, і всі ходять у зручному взутті. І всі дихають хорошим, чистим, намагаються повітрям, тому що на це звертається увага. І всі пластик, сміття сортують. Ну, люди до цього прийшли. Це, напевно, питання не уряд їм сказав це робити. Вони це якось самі, само собою. Звісно. А що нам заважає? Бути цивілізованими. Ми ще довго, правда, будемо, повинні... але трошечки ми вже до цього наближаємось. Це відбиток того, що багато-багато десятиліть наша країна була закритою. Ми не могли бачити, як світ в цей час розвивався, у всіх сферах. І сфера харчування також. Ми були закриті, завіса була. І тому це для цього потрібен час, щоб це все прийшло на наш ринок, і щоб ми це усвідомили і почали цим користуватись. Тому що заходиш в супермаркет, мені плакати хочеться. Тільки печиво, цукерки, ковбасні вироби і алкоголь. Це правда. Я, до речі, особисто я вже дійшла сама до того, що ковбасні вироби я не вживаю взагалі. Не купую, тому що це одразу відображається на обличчі, ну, от, а значить і всередині в організмі. Хотіла ще вас запитати на рахунок сої, тому що під час посту наші господині всі кидаються купувати, знаєте, от є така соя. Соєві продукти. Соєві продукти, точніше, так. Соєві продукти, там вже і такі собі готові якісь гуляші. Я просто не знаю, але я розумію, що ви скажете. Я хочу сказати, що взагалі соя натуральна, вона хороший продукт. Це є також джерело білка. З сої роблять багато продуктів, які в своєму вжитку за кордоном дуже використовують вегани і вегетаріанці. Це і соєве молоко, і вершки, і соєвий йогурт, і сир тофу, який у нас уже є. Ну і оці напівфабрикатні такі продукти, соєві биточки, гуляші. Так. До цих гулящів я відношуся дуже так, не то що скептично, я люблю більш натуральні речі. Ось молоко змолов сою, от тобі молоко сої. Ось тобі живе зернятко сої, проростки сої. Прекрасно. Величезна кількість фітоестрогенів. Дуже корисно для жінок. В азіатських країнах, де вживається багато сої і проростки скрізь, щодня вони проростки сої додають в усі страви. Це Китай, Корея, Японія. У них жінки не мають таких, от коли менопауза наступає, великих проявів не мають. Вони це безболісно переносять, це спокійно, нормально, тому що фітоестрогени заміняють свої. А в європейців трошки по-іншому це протікає. Так от, сої продукти в такому вигляді так. А оці відбивні соєвих я не рекомендувала, тому що для переробки потрібно, щоб воно пройшло великі процеси от, хімічні, там багато хімії. Так само взяти зерно з вівса, натуральне геркулес, таке тверде, яке довго вариться, і каша швидкого приготування. Так. Щоб її приготувати, вона запарить, вона вже готова. Ну, для цього, щоб це так було, потрібно, щоб воно пройшло кучу хімічних процесів. І висушення, і рафінація, і випарювання. А це вже вбивається. Найбільш цінний продукт – це коли найменш до нього торкнулася рука людини. Так як створила природа в такому первозданному вигляді, воно найкорисніше. От дивіться, піст давнину постили в основному хліб-вода, ну і монахи так в монастирях, ну і готували ще кашу з цільнозернової спельти, полба, зерно, пшениця, яка первозданна є, яка не піддається абсолютно генній модифікації, і яка збереглася в своєму первозданному вигляді кучу-кучу століть. Вона була на столі в Ісуса Христа під час Тайної вечері, і вона зараз уже знову прийшла до нас на ринок, загублені були зерна, тому що вона дуже невигідна економічно виробляти. А після війни, як в нас було, що треба було накормити населення, потрібно було виводити нові сорта пшениці, які давали високі врожаї, які були легкі в збиранні, то ця пшениця відійшла назад. І тому зараз оцей білий хліб, який нам дає промисло, він не є корисний. Колись постили на цільнозерновій каші, цільнозерновому хлібі з водою. І це було корисно. А зараз у нас величезна промисловість дає нам рулети різні, ці з вареннями, пиріжки, якісь круасани, торти пісні, круасани пісні. Ну це смішно. Ну піст – це якесь
обмеження. Це якесь так. обмеження своєї плоті і духу, щось не робити. Так що ж ми заміняємо круасан на маслі, круасан на маргарині? Це ж не корисно взагалі. Краще вже накласти на тебе себе цю аскезу і не поїсти той круасан в піст, вже дочекатися, коли він буде на маслі, такий корисний в фракції. Краще якісніше щось трішечки. Якщо піст, то вже краще менше. Збалансовано і намагаємося, от ще раз наголошую, про джерела білка. Що має бути достатня кількість білка на нашому столі в вигляді. Ну і виходити потім, напевно, з посту треба теж, ну це вже відомий так, факт. Так, виходити також потрібно поступово. Але я вам хочу сказати, що з останніми даними, тому що дотепер йдуть такі дебати, що краще, чи вегетаріанське харчування, чи м'ясоїди. Одні відстоюють свою точку зору, інші свою. Так от, зараз от американські вчені, останні дослідження доказали, що найкраще для людського організму і для кишківника людського, і для роботи всього нашого органу, нашого такого цілого, цілісного, краще чередування. От вегетаріанство деякий період, а потім знову нормальний раціон, нормальна їжа. Знову вегетаріанство. Тоді наш організм має трішки таку стряску, і підсилюється і імунні сили, і він бореться, адаптовується, він живе, він не звикає, він щось трішечки. Оце краще. Тому пости релігійні – це велика мудрість. Вони за ними що стоїть. Тільки потрібно робити правильно, а не просто робити заміну сурогатом і заміняти нормальні речі чи якимось хімічними, шкідливими. Так. Пані Наталі, я вам дуже дякую. Насправді, ну, дуже швидко промайнуло півгодини. Так, я вам дуже дякую за неймовірно корисну і дуже цікаву інформацію. Знаєте, мені захотілося прийти і вже почати щось сіяти чи замовляти, дивитися в інтернеті, тому що воно все дуже апетитно насправді виглядає, бо тим більше корисно. Я вам дуже дякую. Правда, приходьте до нас ще, ми завжди вас раді бачити. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я» і говорили ми сьогодні про харчування під час посту. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на Чернівецькому промені. Зустрінемося за тиждень. До побачення.